5-та година, о 12-й ми почали операцію по захопленню контрнаступу на село Лук'янівка від села Букаші. Внезапная контратака украинской армии. Эта территория освобождена от оккупации. Украинская армия освободила от российских захватчиков село Лукьяновка Киевской области. В ходе боев было уничтожено 40 российских военнослужащих, 9 БМП и 2 танка. Украинская сторона заявила, что с их стороны есть только раненые. Ну что, друзья, на годиннику 5-та година, о 12-й ми почали операцію по захопленню контрнаступ на село Лук'янівка від села Лукашів. Операція виконана повністю, з абсолютним успіхом ми вибили звідси ворога. За даними, які нам передав полонений, тут було близько 200 росіян. Вони, частина тут і залишилися лежати в землі, частина втекла. 3 танки і 9 БМП знищені. Одна МТЛБ, на яка я стою, вона вже наша. Інший танк ми намагаємося зараз завести. Так само по іншим селам Збройні сили України, сили спеціальних операцій і добровольчі підрозділи зараз займають інші сели Баришівського району. Ми по всьому лінії фронту наступаємо. Вступаємо успішно, і це дуже сильно підбадьорює наші війська. Хлопці готові воювати далі. У нас 2 200-х, у нас більше 10 300-х, але у нас достатньо сил. Ми окопуємося, будемо тримати це село і будемо брати в кільце інші сили ворога в місті Перемога, в місті Новобасань, в місті Новбиків і вибивати їх подалі від Києва.